Гімном бджолярів України зустріли на Південному вокзалі в Харкові учасників Апімондії, які відправилися на конгрес і виставку бджільництва до Туреччини. Захід проходив в Стамбулі з 29 вересня по 4 жовтня 2017 року. На рідну землю пасічники повернулися якраз на черговий бджолярський круг. Прилетів тільки позавчора із Апімондії, з Турції. Надзвичайно було приємно бачити 8 стендів з України. Ми вперше, спілка пасічників України була представлена. Були виставлені стенди, були в нас спонсори. Дуже приємно було, що в нас на протязі 4 днів взагалі нас ніхто не відходив. Таке гуртування було прекрасне. Ми виставляли скільки, і медівки виставляли, і продукцію, і воск, і мед. Ми представляли нашу продукцію в Турції. Є наработки, є пропозиції. І тому ми не змогли в Турції виставити те, що ми можемо виставити тут. Здесь мы выставили всю продукцию, которая реально улучшает условия труда пчеловодам. 15-й всеукраїнський бджолярський круг цього року зібрав пасічників України на Слобожанщині. Ювілейне зібрання пасічників відбулося 7-8 жовтня 2017 року в селищі Старий Салтів Вовчанського району на базі відпочинку імені Суїча, одному з мальовничіших куточків Харківщини. Харків більше підійшов для проведення ювілейного зібрання нашого, тому що в нас база Суїча поміщення дозволяє, поселяється достаточное количество человек, и питание тут организовано, все как бы по высшему сорту. В 2012 году бджолярский круг тут уже проводился у нас. Люди остались довольны, отзывы прекрасные, и самое главное, чтобы пасічники остались довольны. Было дуже приємно сьогодні відкривати цей бджолярний круг, тому що це зібралася вся Україна, представники всієї України. І нам є що показати в нашому мальовничому краї, на нашій Слобожанщині. Це дійсно Старий Салтів, це провина Слобожанського краю. Ми дуже раді, що к нам приїжджають зі всієї України і стран бувшого СНГ, приїжджають гості, приїжджають учасники даного здорового мероприятия, де обмінюються опитом, зустрічаються, проводять лекції. Ми раді, що ми можемо на Слобожанську Україну привлечь такі мероприятия в наш Волчанський район, в нашу Харківську область. І, відповідно, будемо раді бачити всіх круглий год на базі відпочинку Суїча. Ми завжди вам раді. Чисте повітря, сосновий ліс, дзеркальна гладь Печеніського водосховища, яке ще називають Салтівським морем. Після галасливого міста тут по-справжньому відпочиваєш душею. У учасників бджолярського кругу з'явилася чудова можливість поєднати зустріч з однодумцями з відпочинком на природі в зеленому раю під променями сонця, подихати свіжим повітрям, порибалити і навіть пройтися під парусом. Принаймні нашій знімальній групі пощастило вийти у відкрите море. Хоча не обійшлося і без пригод. Яхта сіла на мілину. Але згуртованість нашої команди допомогла швидко виправити ситуацію, і ми вчасно повернулися на берег. Цьогорічний захід виявився найпотужнішим в історії бджолярського кругу. На харківську землю прибуло більше, ніж 800 чоловік. Приїхав цього разу до Старого Салтова з великим захопленням, з великим бажанням побачити своїх друзів. Харків – це моє місто, де я навчався в політехнічному інституті. Багато з'їхалося сюди бджолярів з усієї України. Це, по суті, бджолярський фестиваль, де ми раді бачити одне одного, обмінюватись досвідом. До мене приходять мої і медовари, і пасічники, дегустують мої питні меди, діляться враженнями, обмінюємося своїми напрацюваннями. Дуже приємно. Це таке свято, яке ми чекаємо цілий рік. Ми пчеловоди з Первомайська, приїхали делегації з Первомайська, нас багато тут з Первомайського району. Приїхали побачити новинки виробництва пасічного інвентаря,
поділитися опитом. Бджолярський круг проходить уже в течение 15 лет. Всегда в первые выходные октября. Проходит за 15 лет не было ни разу дождя. Как говорят, нам помогает сам Бог в проведении всего украинского собрания бджолярів. 7 жовтня мій день народження і припало іменно за бджолярським кругом. Ну, як то обично, удавалося більше шифруватися. Тут уже скрили карти, тому що зараз средства Фейсбук і везде, тому не отнікаєшся. І ще мені двічі приємно, тому що це на моїй рідній батьківщині землі. Я родом з поселка Білий Колодязь Вовчанського району, і я на цій базі молодості бував. Тут є клуб, і ми колись відпочивали. Крім українських пасічників, на зібрання приїхали гості з-за кордону. Пасічники України – це наші наставники. Я вчора говорив во время своего выступления, що у нас 80% фамилий пасічників закомплектовано фамиліями Бойко, Нестеренко, братья Гончаренко, там, Дудничев, Олег. Сам президент нашего национального союза пчеловодов-балара Сергей Александрович Терещенко – это первый премьер независимого Казахстана. Корни его в Украине, он по происхождению породы украинец. И, видимо, поэтому вот с его помощью и с помощью Божьей в Казахстане стало процветать и подниматься скорее такая отрасль сельского хозяйства, как пчеловодство. И сегодня на уровне государства принято много программ по развитию агропромышленного комплекса, в том числе в программе развития агропромышленного комплекса 2017-2021, благодаря усилиям Союза Балара, отрасль пчеловодства выведена в отдельную самостоятельную отрасль сельского хозяйства. У нас есть программа по развитию пчеловодства, по старту бизнеса в пчеловодстве. То есть вот эти вещи как раз вдохновляли нас в свое время общения с Дидом Василевым, с Ворничем Миколой. Приезжал к нам Василь Барабаш, и все эти хлопцы давали нам такую замечательную информацию о том, как проходит это все в Украине, как это здесь налажено. Ну а сейчас вот совместно, уже помогая друг другу, мы двигаемся вперед. Вперше в цьому році захід розпочався з підняття прапору, який відтепер майорітиме на всіх пасічницьких зібраннях. За традицією, бджолярський круг розпочався з молитви настоятеля місцевого храму отця Вадима. Я хочу всім пасічникам пожелати, звісно, Божої сили, тому що це великий труд. Я хочу призвати всіх людей, щоб побільше молодежі приходило до спільноти. Ми сьогодні побачили, що составное – це, звісно, 40 лет, 50, 60, даже 70. Но, конечно, очень хотелось бы видеть приятно молодых людей, которые были пасечниками, которые возрождали эту традицию пчеловодства, потому что нет ничего полезнее, нет ничего Божьего, чем Божьи пчелки. Були запалені свічки найстаршим та наймолодшим учасникам зібрання. Так, я желаю вам всем, чтобы было здоровье, чтобы ваши пчелы были здоровы. И самое главное, чтобы у вас была реализация, потому что все то, что мы делаем, это никому не нужно до тех пор, пока мы свой продукт, который самый настоящий, самый натуральный, кому-то продадим, отдадим, подарим, но чтобы люди его съели. Бджолярський круг – це обмін досвідом, обговорення проблем і нагальних питань, консультації з фахівцями, демонстрація новинок. Уже 3 роки почав, я розпочав похід по, будемо так, по пропаганді запилення, про донесення користі від запилення. Сьогодні прозвучали і вчора прозвучали потрясні цифри, які ніхто ніде ніколи не считав, ми взяли, порахували. 34 мільярди гривень не добирають фермери із-за того, що не користуються запиленням. 20% ПДВ не добирає держава. Поділіть 35 мільярдів на 5. 7 мільярдів не добирає держава в виді податків із фермерів. Запилення – це той важіль, про який говорить Архімед. Дайте мені точку опори, і я переверну весь світ. Так от, якщо і держава, і фермери, та й пасічники. От розуміють, а включити ці механізми? Ну не можуть. Чому не можуть? Я не знаю. Не знаю. От і ми криком кричимо, і багатьох доходить. Я думаю, що взялися такі потужні фірми, як Семенівська пасіка, от Песька дружба, от інші господарства. Ми це зрушимо. Крім святкування медових обжинків, відбулося пленарне засідання – виставка бджолярського обладнання. На тематичних семінарах виступили провідні вчені – ветеринари бджільництва, пасічники, апітерапевти.
Тема моих выступлений была посвящена в первую, это азбуке ведения пчеловодства, так называемая надлежащая пчеловодческая практика. Это правила дорожного движения в пчеловодческом бизнесе. Поэтому все люди, которые хотят заниматься пчеловодством, должны понимать, что нельзя сесть за руль автомашины, не зная правил дорожного движения. Нельзя заниматься пчеловодством, не зная правил производства продукции пчеловодства. Поэтому мы обсуждали эти вопросы, были рассказаны основы ветеринарных требований к производству продуктов пчеловодства. Захід дуже, дуже потужний в плані інформації, дуже приємно, дуже фахові збираються пасічники. Так що заходи, заходи перспективні, і я вважаю, що вони будуть і надалі розмножувати свою інформацію, і нам приємно, що в нас такі заходи є. Учасники Апімондії поділилися враженнями про конгрес та участь там українських пасічників. Розповіли про сучасні технології в бджільництві і тенденції розвитку галузі в Україні та світі. Цей захід нам дає все-таки інформацію, тому що працювати ми вміємо, а інформація – це є, хто володіє інформацією, той володіє світом. І сьогодні тільки що я вийшов з залу, там дуже багато цікавих людей, які побували і на Апімондії в Турції, і все-таки бізнесменів, які вже все-таки починають ставити от бджільництво не як хобі, не як, а професійну роботу. За внесок у розвиток бджільництва України були вручені золоті відзнаки за рентабельну пасіку та диплом кругу і медалі за небайдужість. Цієї відзнаки було удостоєна і наша знімальна група. Цього року дід Василь, засновник бджолярського кругу, передав булаву кругу Володимиру Дмитруку, який зобов'язався гідно продовжувати зібрання кругів і закликати усіх допомагати в цій справі. Вертаючись назад на 15 років, ким я був тоді і ким я є зараз, чисто для себе, це інша людина. І цю іншу людину створив Василь Олексійович Соломка. Це людина, який низький людський уклін, тому що отаке зібрання пасічників, воно настільки, в першу чергу, зближує людей, знайомить людей, відшукує отакі самородки, які в нас є в Україні, що ми назвали це просто явищем в українському бджільництві – бджолярський круг. І були колись такі голоси, що бджолярський круг стихне, людям набридне це. Неправда. Бджолярський круг кожен раз міцніє, збагачується, розширюється, міцніє і приносить користь не тільки тим, хто приїжджає сюди, а приносить бджільництво Україні взагалі в цілому. Протягом всього часу проходило ярмаркування. Широко був представлений бджолярський реманент, обладнання, вощіна, ветпрепарати, а також література та усіляке різноманіття всього необхідного для бджолярів. Бджолярський круг дуже-дуже мені подобався. Дуже багато тут цікавого є, нового, щось є, ми, як говориться, щось побачили. Ну, в основному ярмарка і взагалі прийняли нас здесь очень хорошо. Приятно было пообщаться с коллегами, посмотреть новые достижения промышленности вот, для пчеловодов. Ну и пчеловодную продукцию тоже интересно было посмотреть, которую выставили наши коллеги здесь, пчеловоды со всей Украины. Мы большие фанаты пчел, продуктов пчеловодства, в принципе, всей этой индустрии, много лет не работаем. Занимаемся производим функциональные продукты питания на основе продуктов пчеловодства. Здесь собираются раз в год передовые пасечники. Мы их всех любим, ценим, со всеми общаемся. Приехали лишний раз увидеться, обменяться опытом. Возможно, с кем-то новыми познакомиться. Учасники бджолярського кругу могли поласувати гарячою кашею, юшкою, шашликами, зігрітися гарячим чаєм і кавою, продегустувати різні види медовухи. На сьогоднішній день ми є членами гільдії медоварів, є обладателями Кубка Гран-при України. Найкраща медівка України 2014 року. Стараємося участвувати в етнофестивалях по Україні, популяризувати цей напиток, розказуємо історію медоварення, щоб народ розумів, що медівка – це не той продукт, що водку з медом розколотили, а це продукт естественного ображення, що він полезний для здоров'я, це здоров'я нації на сьогоднішній день.
если, так сказать, Верховная Рада сегодня зарегистрирован проект о поддержании виноградных вин, плодово-ягодных и медовых напоев, если прийме цей закон, мы внесем финансово достойный вклад в экономику страны. Состоялся юбилейный 15-й Бжелярский круг. В Старом Салтове собралось больше 1000 пчеловодов со всей Украины. Мероприятие прошло очень успешно, удачно. Пленарное заседание, которое было в зале, и проблемы, которые обсуждались, были актуальны и освещались самыми лучшими специалистами нашей страны и зарубежными гостями. То есть атмосфера, которая была на празднике, была неповторима, и большинство благодарно нам за такую теплую встречу. Отдельное спасибо организаторам, ребятам, которые делали. Это и Рада Бжелярского круга, и члены спилки пасечников Харьковской области, и ребята, которые входят в спилку пасечников из других областей, которые были задействованы в этой работе. Отдельное спасибо хозяевам базы отдыха имени Сойча в Старом Салтове, которая приняла и разместила всех гостей. Харьковская земля очень щедрая на природу, на погоду. Нам повезло со всем этим делом и очень довольны мероприятием, поэтому этот Бжелярский круг юбилейный и, наверное, один із самих посещаємих за останні 5 років останніх. А ввечері були пасічницькі обжинки. Учасники кругу творили чарку, спілкувались і співали гімн бджолярів України, написаний дідом Василем багато років тому, і прощалися до наступного бджолярського кругу.